Основа цього всього – це зниження собівартості продукції. Те, що додавши прості три елементи – воду, хміль і енергію сонця. І за умови, якщо ми здолаємо корупцію, це попереду нас чекає ще один фронт. Слава Україні! Для нашої команди, як і, напевно, як і для кожної людини, чи підприємства, чи організації в світі, є проєкти «Мрія». Мрії, вони такі, що щось хочеться зробити, щоб якесь воно було дійсно знаковим для власного міста, для тих людей, яких ти живеш разом з ними поруч. Пивзавод Рівненський – це найстаріше підприємство міста Рівного, яке за всю свою історію по-різному розвивалося, мало різні етапи розвитку, але завжди стояло одне питання. Щоб бути в тренді, щоб бути економічно вигідним, потрібно постійно інвестувати. Інвестувати в власні кадри, інвестувати в власний капітал, інвестувати в власні технології. Приклад, як інвестуючи на сьогоднішній день в сонячні технології, можна змінювати і продукт, і саме виробництво, саме про це сьогоднішній сюжет. Сонячна станція для найбільш хмільного і найстарішого підприємства міста Рівного, Рівненського пивзаводу «Рівень». Вітаю! Доброго дня. Мар'ян Адамович, виконавчий директор підприємства «Рівень», напевно, найбільш хмільного підприємства «Рівного». Ну, не знаю, чи хмільного, але абсолютно твердо скажу, що найстарішого підприємства міста «Рівного». Наша історія обраховується від 1847 року. Цього року це буде 75 років. Ми планували відзначити ювілей, але якось не вийшло. В цьому році не до ювілею. Я думаю, що це не тільки найстаріше підприємство міста, але й в області навряд чи знайдуться подібні підприємства. Конкретні якісь моменти, аспекти історичні. В будь-який момент історичного часу, коли бралася сама, відбувалися виробничі процеси, намагалися очолити, стати кращим підприємством Рівненщини, регіону, відбувалося це нескладним моментом. Бралися найкращі технології, бралися найкращі рецептури пива, і все це, до цього всього додавалися натхнення людей, які працюють на щоденній основі. Наш історичний екскурс полягає в тому, що і в умовах військового часу, в умовах, коли треба ще раз передивитися на всю бухгалтерію і ефективність підприємства з точки зору витрат і втрат, ми робимо наступний крок. Підприємство, переглянувши, скільки витрачається електрики на кожного дня, ми підібралися до енергетичного рішення, які на сьогоднішній день доступні технології можуть допомогти підприємству стати більш ощадним, стати фактично в операційних своїх витратах на кожен день призвести до того, що це підприємство стане більш прибутковим. Конкретним рішенням стало будівництво сонячної станції, яка працює в режимі покриття власного енергоспоживання і відповідає на запитання, як за допомогою фактично сонячних панелей кожного дня використовувати власний дах як момент покриття тих витрат, які ми могли би бути докуплені з енергомережі. В момент війни чи зупинялися ви, і все одно на сьогоднішній день ми ж говоримо з вами про те, що ви зробили там таку чергову інвестицію в власне підприємство. Ми відверто говоримо про те, що це інвестиція вдовгу. Як ви для себе обираєте, от коли приходять ідеї, приходять моменти прийняття там довгих, коротких рішень, як ви для себе їх розмежовуєте, що пріоритетно, що другорядне? Напевно, вже є якийсь життєвий досвід, управлінський досвід, який дозволяє знаходити якесь раціональне зерно серед маси цих ідей. А скажіть, зараз в цих умовах, от відносно там об'ємів там споживання, ну, конкретного продукту, ринок зменшився, не зменшився, об'єктивні, Поясню, звичайно, є такий показник споживання на душу населення. Цей показник зараз невідомий, бо ми не знаємо, скільки населення є в Україні, і важко відслідкувати цифри по експорту, по імпорту, але, за моїм переконанням, споживання на душу населення зменшилося. І воно зменшувалося кілька років поспіль, бо значна частина потенційних споживачів нашої продукції виїхала за кордон. Вони ж... Міграція постійно. Так. Тепер інша частина теж здорових людей, які готові споживати пиво зараз на війні. Далі накладені певні обмеження на торгівлю, на споживання. На години продажу. На години продажу, тобто споживання зменшилося. Але цифрами я не володію і не думаю, що хто-небудь володіє в Україні. Я так думаю, що
ця цифра може бути десь трохи меншою 50 літрів на душу населення. Наша формула, якою ми хотіли би сповідувати, те, що додавши прості три елементи – воду, хміль і енергію сонця, можна зварити просто унікальне пиво. Приклад сьогоднішньої компанії від компанії «Рівень» – це приклад того, коли, задосовуючи і сучасні технології, унікальні рецептури, і в тому числі, в першу чергу, дивлячись на своє підприємство, як дійсно на певну бізнесову модель, потрібно дбати про те, що все це буде унікальний продукт, це буде досягнуто класним користувацьким спопитом лише тоді, коли підприємство буде реально економічно ефективним, а відповідно буде прибутковим. З цього можна буде далі розвивати і персонал, і технології, і продукт, і бути зрозумілим, що і в наступні десятиріччя продовжиться ця унікальна 175-річна історія підприємства. Ну, в черговий раз зроблений, ну, воно мені здається, про історичні такі моменти, коли там періодом польської історії ви згадували керівника підприємства, і це були пошук найкращих новацій в сфері. Чи заставляє якось конкуренція ще, ну, якось оглядатися? Ну, наприклад, з останніх того, що ми знали про підприємство, що у вас є власне, наприклад, виробництво хмелю. Потім, наприклад, стосовно виробничих ліній. Як конкуренція вас там штовхає до того, що ви постійно повинні дивитися по ринку вліво-вправо? І чи, наприклад, це об'єднано в якісь асоціації на сьогоднішній день? Я скажу, що кожна галузь має свої асоціації, але наша асоціація не є дієвою, не є ефективною. Через те доводиться самому орієнтуватися на цьому конкурентному середовищі, куди йти. І зрозуміло, що основа цього всього – це зниження собівартості продукції. Детальніше про технічну та організаційну сторону проєкту. Кроком номер один в ході будівництва, в ході розвитку проєкту стало проведення детального енергоаудиту. І так, протягом 2 тижнів на підприємстві було проведений детальний розбір періоду споживання, детальні характеристики навантажень і сформовано реальні графіки, скільки підприємство споживає електричної енергії протягом денного періоду роботи підприємства і протягом нічного періоду роботи. Це принципова і надзвичайно важлива інформація для вірного розрахунку фактично реальної потужності майбутньої сонячної електростанції. Кроком номер два стало дослідження доступних площ, де можна встановити сонячні панелі. Етап, на якому ми фактично досліджували не тільки доступні площі, а й ті площі, які зможуть дати найкращий енергетичний потенціал для роботи майбутніх сонячних панелей. На цьому етапі ми також прорахували різноманітні варіанти будівництва, коли сонячна станція буде будуватися не за один етап, а буде враховувати і ті питання по реконструкції підприємства, які вже запланував власник. Кроком номер три, відповідно, стало це формування комерційної пропозиції з врахуванням саме оцих моментів поетапного монтажу. І так, фактично, перші два кроки дали нам і енергоаудит, і дослідження площ, відповідь на запитання, що загалом максимально необхідна потужність номінальна сонячної станції повинна становити в районі 150 кВт. Перший етап, відповідно, передбачав погодження, що, оскільки це пілотний проєкт і передбачає вивчення можливостей роботи сонячної станції, загалом було запроєктовано будівництво 40 кВт станції. Відповідно, четвертий етап – це вже безпосереднє будівництво і запуск проєкту в роботу, підключення до енергомережі підприємства з наступним відповідним підключенням інтернет-моніторингу для можливості відслідковування показників в режимі щоденного перегляду. Прогнозований річний результат по генерації сонячною електростанцією в Рівненській області планується в районі 48 тисяч кВт. Тобто за рік це така сонячна станція для потреб підприємства виробить на даху 48 тисяч кВт-годин. Наступною умовою, що враховуючи реалії, які сформувалися на ринку електричної енергії станом на липень місяць, такий розрахунковий період окупності проєкту становить 4,5 років, це з врахуванням вартості електричної енергії в районі 5 гривень. В проєкті були використані сонячні панелі Джинко потужністю 540 Вт, загальна кількість таких сонячних панелей становила 75 штук. Інвертор при цьому був використаний відповідно до планового поетапного будівництва Huawei потужністю 40 кВт. Загальний термін експлуатації такої установки становить не менше 15 років, а гарантійний термін експлуатації сонячних панелей становить 25 років.
Для когось це можливо довго, для когось недовго. Підприємство з історією більше 170 років для себе будує довгі політики, для себе будує, розуміє, що якщо ми граємо в гру справді глибокого бізнесу, розуміємо для себе, що і через 5 років ми будемо так само нарощувати виробництво, змінювати виробничі цикли, однозначно нам необхідно буде передбачити, що і вартість електричної енергії зросте в наступні періоди. А тому будувати і інвестувати у власне виробництво є хорошою, перше, інвестицією. І наступним питанням ми точно таким чином впливаємо на кінцеву собівартість продукції, фактично її зменшуючи за рахунок не придбання електричної енергії з мережі, а за рахунок власного виробництва. Сьогоднішнє наше відео – це про, в тому числі, таку історію, коли українців почала об'єднувати така характеристика під назвою «С-сміливість». Сміливість вірити у власний продукт, сміливість вірити в власного клієнта і вірити в нашу незалежність і перемогу українців над руснею, яка прийшла на нашу землю. Конкретним прикладом, в тому числі, турботи, і не тільки сміливості, а й турботи власника про власного клієнта, розуміння в тому, що не може бути так ставатися, що при кожному здорожченні вартості енергоресурсів це повинно відображатися на кінцевому ціннику. Ми в тому числі хочемо підвести ракурс, що збудувавши власну сонячну станцію, це відповідальність зробити кінцевий продукт більш доступним для власного клієнта. Все решта, що стосується будівництва сонячних електростанцій, якісних, продуктивних, це до нас в компанію «Укрсонцеенерго». Все, що стосується хорошого, якісного пива, рекомендуємо в компанію «Рівень». І за умови, якщо ми здолаємо корупцію, це попереду нас чекає ще один фронт. За тих умов Україна повинна бути однією з найуспішніших країн Європи. Сюди повинні зайти інвестиції, я в це щиро вірю.